На вулиці, вдома, на роботі постійно холодно. Холодно. І тут теж холодно. Ця зима найважча за всі часи незалежності, і завдання наше просте і складне водночас – вижити, зокрема зігрітися. Зізнайтесь, думали про неї, приміряли місце в квартирі. Давайте спробуємо дати шанс буржуйці, але дуже обережно. Тут треба бути уважними і дотримуватись відповідно таких рекомендацій. Яких? І чи справді буржуйка допоможе зігрітися? Вони обов'язково якусь частину з цих людей вб'ють. Як не опинитися серед цієї частини? Що таке буржуйка? Де нею можна користуватися, а де ні? І як правильно зігрітися? От отак ми і топім. 2017-й. Донбас. Подібних кадрів в архіві нашого каналу багато, бо наші воєнкори на сході з 2014-го. І антураж місцевих дворів взимку оцінили ще 8 років тому. Вирубаються майже всі дерева всередині двору. Ну, тому що буржуйка потребує багато палива. Потім це, звісно, труба. Причому трубу треба досить далеко виносити від стіни, щоб її не закоптило. Приміщенні, ну, зазвичай люди просто починають жити в одній кімнаті. Це самодільна буржуйка, а це, звісно, і сам все діло, це все фінанси. Все лічне фінанси. Наскільки ефективна і, головне, безпечна така інвестиція? Я проконсультувався зі своїм колегою, воєнкором Русланом Сміщуком. Він же не тільки по наметах експерт. Тож, чи можна ставити буржуйку в квартирі? Це дуже погана ідея. Але дуже часто війна, треба це розуміти, ставить людину перед вибором. Дуже погана ідея і просто жахлива ідея. А чому жахлива? Що не так з дивопіччю? Аргументів проти багато. Не можна застосовувати так звані буржуйки в цокольних або підвальних приміщеннях. Зрозуміло чому, тому що, по-перше, це пожежонебезпечно, по-друге, знов-таки буржуйки виділяють... Під час горіння вони виділяють продукти горіння, які можуть потрапляти на верхні поверхи і швидко заповнювати. А як же балкон? Святе місце для всякого непотребу. А буржуйку туди можна? Якщо коротко – ні. І взагалі, живете в багатоквартирному будинку – забудьте про буржуйку. Відповідно до державних будівельних норм, такі печі можна застосовувати в будівлях до 2 поверхів. Якщо будівля має до 2 поверхів, якщо це приватний житловий сектор і так далі, там допускається, але знов-таки є певні вимоги від, і інструкції від виробника, яким чином їх влаштовувати, який металевий лист підкладати. 23, 24, 25. Мій будинок трохи вище 2-поверхового, і це аргумент. Але навіть в чаті цього ЖК іноді але пишуть про встановлення буржуйки в квартирі. Мовляв, як перезимувати? Холодно ж буде. Колись я навіть бачив, як по східцях генератор тягнули. Працює він чи ні, не знаю. Але в будинку принаймні тихо, хоча люди готуються. От, приміром, прекрасне місце для буржуйки. Кут кімнати, велике вікно, склопакет можна вийняти, туди провести трубу, а тут внизу в кутку постелити жестянку. І готово. Я категорично проти цього. Періодично виникали пожежі. Цифр немає, але це реальна загроза. Коли люди масово ставлять буржуйки, вони обов'язково якусь частину з цих людей вб'ють. Нещодавно я повернувся з Бахмуту, і там от історія. Бабуся, яка не хоче евакуюватися, замерзає в квартирі, її волонтери встановили буржуйку. В першу ж добу бабуся спалила свою квартиру і весь під'їзд. Вона вижила, слава Богу, і пішла жити у підвал, тому що евакуюватися вона не хотіла. Але навіть якщо це для вас не аргумент, поставити піч у кімнаті навряд чи вийде. Трубу ж ви не сховаєте. Звичайно, будуть певні скарги. І на ці скарги, я думаю, будуть реагувати правоохоронні органи. Часто люди забувають про головне правило багатоповерхівок. Ви не одні, навколо вас люди. І це не недолік, це ваша перевага. Будьте командним гравцем. Не можете встановити буржуйку в квартирі? Поставте у дворі. Зробіть із сусідами свій пункт незламності. Це про дружбу, про взаємодопомогу, про об'єднання зусиль заради створення чогось класного і корисного для всіх, для всієї громади.
Що тут є? Я бачу, що у вас тут прямо все розписано, що тут можна подивитися. Інтернет завдяки Starlink, у нас він цілодобово, кухня, можна приготувати їжу. Тобто тут є і газовий балон, є кухня на дровах. В будь-якому разі ми готові і так надати цю допомогу. Вода, запаси води, медична допомога. А ще декілька генераторів та наметів, по 50 квадратів кожен. Очільник ОСББ Геннадій проводить екскурсію пунктом обігріву ЖК. У кожного намету своя функція. Заходимо на кухню. Вже встановлено піч, на якій можна готувати їжу і обігріватись. Дров'яний титан, так би мовити, де 70 літрів води можна закип'ятити дровами. Місце для збереження дров, тут вони накриті, тут вони підсихають. У планах створити запаси їжі, чаю та кави, адже прогріває буржуйка такий великий намет. Термометр є, міряли, скільки градусів нагріває? У останній палаці міряли, до 22 градусів прогрівали повітря. І навіть у наметах використовують енергоефективні технології. Це наша друга локація, це така як громадська територія, вона, можливо, як вітальня буде застосовуватись. Два великих столи, вздовж стін зручні вже зроблені такі диванчики нашими сусідами. З піддонів, з поролону обтянуті. Це от за тиждень буквально все зроблено було. Чим це натягнута стеля і стіни? Спеціально агроволокном ще трошки натягнули стелю, тому що вона дуже висока, щоб тепло не втрачалося через тонкий дах. Намети, генератори, паливо, буржуйки, дрова – це все коштує грошей. І не маленьких. Скільки? На даний момент ми закумулювали сумарно біля 180 тисяч гривень, буквально за три дні. Сусіди такі кошти перерахували. І ми витратили буквально там менше 100, ще у нас є запас на пальне для генератора, для закупівлі дрів і так далі. І вигода від такого гуртування – це не тільки теплий чай чи пункт обігріву, тут навіть попрацювати можна. Тут фактично ми зробили як коворкінг, у нас багато сусідів працює через інтернет, і вони наразі втрачають роботу, втрачають якісь можливості для заробітку, сплати податків. Тому ми вирішили, що треба зробити комфортне місце. Хто що сюди приносить? Хто як використовує свої зв'язки? Ой, ну, у нас дуже багато чого принесено завдяки сусідам, і зекономлено дуже багато коштів громади завдяки цьому. Тобто генератором нам вдалося придбати завдяки нашому сусіду. Буржуйки нам надали військові нашого підрозділу. Дрова сусіди нам багато привезли просто безкоштовно або за власний рахунок. Геннадій, як і більшість тих, хто облаштовує цей пункт, служить у лавах ЗСУ. Після 24 лютого усі потрапили в один батальйон. Тож при облаштуванні цього пункту попросили допомоги у командира. Тому що з самого початку дуже нам допомагали мешканці. Тому зараз ми таким чином, мені здається, повертаємо частину того великого так званого боргу перед мешканцями Паркових озер. Так, нам холодно, в нас немає електрики, часто води і може не бути опалення. Але в цій біді ми далеко не перші. Одна дуже маленька країна це вже колись пережила. Это было с 91-го по началу 2000-х годов. Это был неизбежный кризис, конечно, в результате распада Советского Союза. Люди остались без отопления. Мы не могли купить себе никаких продуктов. Не было питьевой воды. А жителям самых высоких этажей в домах приходилось совсем очень плохо, потому что вода не достигала до второго этажа. И вода тоже у нас была по графику. Мій власний рекорд без води в столиці – 36 годин. А який у Ніно? Спойлер, я програв. Навіть я пам'ятаю, що за місяць не було води, зовсім-совсім. Це моє дитинство. Ось таке дитинство у мене було. І я пам'ятаю, що навіть у мене зараз привичка така, що коли я в дім захожу, я включаю телевізор. Незалежно від того, я дивлюся телевізор і дивлюся. Просто відчуття, що все нормально. Тоді, в 90-х, увімкнути телевізор здавалося фантастикою. Через енергетичну кризу Грузія поринула в темряву. В квартирах не було ні світла, ні опалення. Саме популярне була грілка, звісно. Розведення костра во дворі, фізична активність і інші. А потім постепенно вже на маркетах з'явилися на базарі так звані керосинки.
Я помню, что все начали снимать стекла с окон и делать там большие дыры, чтобы выводить печную трубу наружу. Печь не могла обогреть весь дом, поэтому вот буквально все семьи сидели в одной комнате 24 часа. Там жили, там обедали, там занимались уроками. Все. И весь город, вот не город, а вся страна была в дыму. У нас, например, на печке лежал кирпич. Моя бабушка говорила, что этот кирпич усиливает тепло и сохраняет тепло. Перед сном она заворачивала этот кирпич в одеяло или в платочек и клала нам в постель, чтобы согреть нас. Вот. Ну, страшные, конечно, були времена, які і досі в Грузії не дуже люблять згадувати. Я не люблю запах буржуйки і запах печі. Коли я чую напоминання сразу же вот этих 90-х годов. Що спільного у історіях Ніно і Геннадія? Вони про гуртування, а не про виживання самостійно. Тобто буржуйку в квартирі, звісно, можете поставити з ризиком для життя і свого, і сусіда. Але краще об'єднатися, гуртом грітися і простіше, і безпечніше.